Головна футбольна фанзона Дніпра продовжує працювати з 17-ї години, 16 червня до 24-ї По проспекту Дмитра Яворницького від вулиці Короленка до вулиці Михайла Грушевського, колишньої Карла Ліпнехта, буде перекрито рух транспорту у зв'язку із трансляцією футбольного матчу. Північна Ірландія, Україна. У зв'язку з цим буде змінено напрямок руху наступних тролейбусних маршрутів. Маршрут номер 1 буде здійснювати перевезення від вулиці Титова до проспекту Пушкіна по маршруту номер 5 Маршрут кільце А в прямому напрямку площа Соборна, проспект Гагаріна, вулиця Титова, вулиця Робоча, вулиця Каверіна. В зворотньому напрямку вулиця Каверіна, вулиця Робоча, Титова, проспект Гагаріна. Площа Соборна.